чи торти й солодощі, готові страви, як у мами. Citrus Plaza Market, 6240 San Juan Avenue, Suite B, Citrus Heights. Citrus Plaza Market. Завжди найкраще до вашого столу. Села хатина, загляда вікно з мерика, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вона моя смереко. Вийди, мила, до озерця, бачити тебе я мушу. Ти запала мені в серце, полонила мою душу. Чарівна моя смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Карпати в крилах, журавлі вже прилетіли, лиш своє кохання мила, ми з тобою не зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Чарівна моя смереко. Шановні українці Америки, вітаю вас! Ми на улюбленій пісні хвилі «Час української пісні». І сьогодні наш ефір розірвала пісня всесвітньо відома всьому українству світу. Пісня «Смерика» у виконанні нашого гостя, народного артиста України. Він же театральний актор, він же кіноактор, він же співак, а ще шоумен, телеведучий, людина свято. І сьогодні Анатолій Гнатюк буде гостем нашого ефіру впродовж цілої години. І ми зможемо спілкуватися, слухати його пісні і слухати його сповідь про творчу пісенну щасливу долю. Отже, ми телефонуємо до Києва і вже я бачу на своєму екрані пана Анатолія. Пане Анатолію, вітаємо вас в Каліфорнії. Вітаю, вітаю вас з України. В Україні засніжена зима, кажуть, що холодно сьогодні. І сьогодні, і вчора, але ми знаємо, що в Україні обов'язково наступе весна у широкому розумінні цього слова. Так, і ми в це віримо. Пане Анатолію, сьогодні ви в Україні відомий провідний актор Національного театру імені Франка. Ви
піснетворець, ви співак, ви шоумен, ви людина свято. У вас так багато вклала природа. Будучи, як кажуть, що всі таланти, вони виростають не на асфальті, а десь там, в провінції, в селі. І думаю, що багато українських артистів босоніж бігали росяницими стежечками по своєму селу, так як і ви. А у вашому подвір'ї мами і тата бігало аж два народних артисти України. Ваш брат Микола Гнатюк і ви, Анатолій Гнатюк. Чи ваші батьки мали такий талант яскравий, щоб передати вам у спадок? Чи то Бог вас так щедро наділив талантом? Поділіться спогади про своє дитинство. Як то все було? Пані Наталю, по-перше, велике вам спасибі. Ви так романтично описали моє дитинство, моє рідне село, що я на якусь мить згадав, яскраво уявив цю картинку з села Немирівка, моєї рідної хати, де я народився, своїх батьків, які, на жаль, вже пішли у засвіти, ось, але вони тут залишилися у серці, у мене, у мого брата, у Миколи. Мої батьки були дуже яскраві, талановиті люди. Мама за професією була вчителька початкових класів, батько за професією був агроном. Мама дуже гарно співала і знала багато українських автентичних пісень. І коли вже вона була старенька, часто вона мені наказувала, що синку, співай українських народних пісень. Там все є, там є народна мудрість, там є прекрасна музика, там є все. І навіть такий зошит в неї був, куди вона записувала слова цих пісень. Потім, коли в мене з'явилась відеокамера, і я попросив її, вона ці пісні співала, я на відеокамеру записував. І так, з легкої руки, багато пісень я заспівав, але щоб зняти кліп, то пісня «Дівка в сінях» стояла, яку мама дуже любила, я цю пісню сам співав, потім заспівав в дуеті з Оксаною Пекун, прекрасною українською співачкою, народною артисткою. Тато від природи був теж дуже музично обдарований. Цікава деталь, що тато був самоучка, музикант і грав на трубі. І жодне весілля проводив армію, не обходилися без ансамблю, в якому, знову ж таки, мій тато грав на соло, чи соло-труба. І не знаю, як би склалася його кар'єра далі, але коли він закохався в мою маму, вони одружилися, то мама дуже ревнувала його до цієї труби, до цих весіль. І, ну, і правильно, напевно, робила, тому що молодий він, красивий, запальний, харизматичний, талановитий, кругом багато молодих дівчат. Ось вона ховала, коли йому треба було їхати на весілля, вона ховала трубу у стріху. Так, і так один раз заховала, другий раз, ну і, напевно, вже там з третього разу тато махнув на кар'єру музиканта, ось, і пішов вчитися на агронома. Я зрозуміла, що талант ви отримали у спадок від ваших талановитих батьків, але ви його так гарно розвинули, що сьогодні, мабуть, мама з татом на небесах щасливі, що ваші діти, що їхні діти втілили їхню мрію в життя. Слава Богу! І я хочу представити нашим... Я дуже на це сподіваюся. Я дуже на це сподіваюся, що... Я чую вас, я слухаю вас. Пані Наталю. Так, слухаю вас. Ви мене чуєте? Я дуже на це сподіваюся, що там з небес тато з мамою дивляться на нас з братом, і вони задоволені. А ще дуже щасливий, що і тато, і мама побачили нас
на сцені, побачили нас, Миколу і мене, побачили по телевізору і побачили, що, що сини отримують колосальне задоволення від своєї професії. І вони бачили, що я щасливий. Що я щасливий, коли я виходжу на сцену і співаю для людей пісні. Щиро дякую, пане Анатолію. Ми відчуваємо, що ви щасливі у кожній вашій пісні, у кожній вашій авторській роботі. І наступна авторська робота, то, напевно, що була прем'єра цього року, пісня «Дай, дай, моя мила», чудовий кліп з краєвидами розкішного українського села. Це маленьке кіно для всіх шанувальників і пісенної, і театральної творчості. Отже, пісня «Дай, дай, моя мила», музика та вірші Олега Шака, співає народний артист України Анатолій Гнатюк. Тобі росіян? Нехай буде росіян. А його погладити можна? Можна. Дай, дай, моя мила, ти моє серце полонила. Ти кожен є моя
Дорогі українці Америки, приєднуйтесь до нашої хвилі «Час української пісні». Сьогодні вам дарує неймовірну зустріч з народним артистом України, театральним актором, співаком, шоуменом, людиною-святом Анатолієм Гнатюком. І пісні від нього такі чудові, такі яскраві. Вітання з України. Такі чудові, яскраві ваші пісні просто піднімають настрій і повертають додому, туди, в рідне село, де ви босоніж бігали і мріяли, напевно, що стати, напевно, що співаком, але стали театральним актором, адже ваш старший брат вже на той час був відомим співаком на теренах колишнього Радянського Союзу, і він би міг допомогти вам здійснити вашу вокальну співочу мрію, але ви чомусь обрали театр. Чому? Ну, дивіться, по-перше, ви, спасибі за комплімент, ви сказали, що я людина свято. Так, і дивіться, так. Ви як воду дивилися. Та ви що? Я не бачу, я цього не бачу. Вийшла про мене книга Анатолій Гнатів, тут людина свято написана тут. Ось. Вау, виявляється, я, бачите, як я тонко відчула, що ви людина свято. Так. Тепер, за те, що ви сказали, за допомогу зі сторони брата, мій брат дуже мудра людина, і в тому, що він мені не допомагав, пройшли часи, і я бачу велику мудрість. Тому що я зараз, мій син, моя дружина, мої друзі, мої глядачі, ось, ну, глядачі, можливо, не так знають, але відчувають, що я всього в житті добився сам. І це для мене дуже, дуже важливо. І справа в тому, що коли дуже багато допомагати комусь, то, можливо, можна і нашкодити. Звичайно, треба талановиту людину підтримати. Як там кажуть, талантам треба допомагати, бездарності проб'ються самі. Так, звичайно, але якщо дуже опікувати, можна, повторююсь, і нашкодити. Тепер щодо театру. Співав я з дитинства, тому що, я ж кажу, в нас в хаті завжди лунав спів. Мама, як вчителька початкових класів, організовувала різні концерти там, до різних свят у нас в селі, в сільському клубі. І ми, діти, учні там виступали. І так я, дякуючи мамі, перший раз потрапив на сцену. О, до речі, розказати мій перший вихід на сцену. Звичайно, звичайно. Розказую, Наталочка розказує. Так, давайте. Значить, як зараз пам'ятаю, пішов я в перший клас. Пішов я в перший клас. І до свята весни, в березні місяці, організували концерт в нашому сільському клубі. І в цьому концерті я мав співати пісню «Ой, чий то кінь стоїть». А компонував мені наш завклуба дядько Олексій. Нагадую, я тільки тоді був першокласником. І от коли оголосили моє прізвище, я вийшов на сцену, побачив переповнений зал односельців. Я так перелякався. Ви знаєте, от тоді, от коли ти відчуваєш, що ноги у тебе трусяться, і по чолу біжить холодний піт. Ось. Але дядько Олексій починає грати в ступ на баяні. Ой, чий то кінь стоїть, і я починаю співати. Ой, чий то кінь стоїть, а що сива гривоніка сподобалась мені, сподобалась мені. Та я дівчинонька. І тут катастрофа. Я забуваю слова. Значить, секунди пливуть як роки. Ну, але якимось дивним чином я не зупиняюсь. А дядько Олексій продовжує грати, і я продовжую співати, показуючи рукою в зал.
І та дівчинонька, і ось ця дівчинонька, і он та дівчинонька, і ось ця дівчинонька, і всі дівчатоньки. Ой, браво, браво. Шквал аплодисментів був, браво кричали. Толя, ти кращий. І я з гордо піднятою головою пішов зі сцени. І потім всім розповідав, що я не забув слова. Це просто був такий сюрприз для жінок, від мене, від першокласника, для дорогих односельців. Ось такий був перший вихід. А чому театр? Тому що у 9 класі у нас в школі організували драматичний гурток. І ставили виставу Миколи Коломійця «Фараони». І я дуже захотів зіграти в цій виставі, попросився і зіграв одного із героїв. І коли я грав цю виставу, і коли я відчув, що мене слухають, на мої репліки реагують, сміються, такий великий, така велика насолода дарувати людям ось ці акторські емоції, розповідати цікаву історію театральну зі сцени. Я тоді закохався у театр, і коли я потрапив у місто Київ, я тоді у 10 класі вже був, то я знайшов драмстудію, ми тоді переїхали до Києва. Я знайшов драмстудію, і 10 клас цілий рік я займався в драмстудії, а потім поступив в Київський театральний інститут, зараз він університет, тоді був інститут імені Карпенка Карого, і побачила мене і взяла на свій курс Валентина Іванна Зимня, прекрасний педагог, народна артистка України. Ну, ось так. І так і пішла ваша доля по стежиці, акторській стежиці, і привела вас до успіху. І сьогодні ми вас любимо, і тут в Америці дивимося і слухаємо з задоволенням. І я пропоную... Так. А, хотів розказати ще одну історію. От запитують, простий хлопець, захотів стати актором, ну, чому? Може, був хотів бути схожим на свого брата, не знаю, можливо, ось, але я думаю, що тут відповідь лежить глибше. Тут на якомусь космічному рівні, космічному просторі прийшла до мене ця професія. Поясню зараз чому. Справа в тому, що мій тато Василь Харитонович часто розповідав нам, от мені, мамі, братові, ми просили, щоб він розповідав цю веселу історію, коли в нього повторилася ситуація. Вірніше, у мене повторилася ситуація, яка була у тата. Це тато теж пішов в перший клас. І він вивчив вірш Павла Тичини «Наше будівництво». Слухайте далі. Коли оголосили його вихід, він вийшов на сцену, побачив повний зал людей, перелякався, як і я, і набрав в себе повітря і став розповідати вірш цей. Де були колись ліси, там тепер міста, де були колись степи, там тепер заводи, та-та-та-та-та-та-та-та. Від того, що дитина злякалася, це називається акторський зажим на професійній мові. Він боявся вдихнути в себе повітря. Він говорив тільки на видих. Але ж повітря в грудях не безкінечне. Воно ж колись мало закінчитись. І от він все тихше і тихше і тихше, а вірш довгий. І вже та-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 та. Повітря вже йому не стало, в нього закрутилась голова, і він впав. І молодого талановитого артиста зі сцени винесли на руках. І я коли був маленький, я так сміявся з цієї історії, просив тата, розкажіть ще раз, і тато розповідав, і сам сміявся з цієї історії. Йшли роки,
І чим ставав я старшим, тим менше мені було смішно. Мені навіть в останні роки мені хочеться плакати, тому що я чітко собі уявляю цього маленького хлопчика, мого тата, дякуючи якому я з'явився на цей світ, і який, ну так, в кометній ситуації, але не договорив свою роль на сцені до кінця. І, можливо, на підсвідомості ось я вийшов на сцену, ось, і за нього, і за себе так. Дограв, договорив, так. Доспівав ролі і пісні. Отака от у мене. Так, так. Це правда, це мене... так і є. Це так і є, це правда. І ми зараз почуємо ту пісню, яку ви доспівуєте за свого тата. І в кожну пісню вкладаєте стільки душі, любові і таланту. Отже, шановні радіослухачі, і всі, хто нас дивиться в соціальних мережах, для вас наступна пісня від Анатолія Гнатюка, яка має назву «Було б не любити». Музика Богдана Весоловського. Ніколи, що цей наш жарт малий зумів знайти в любові свій вислів чарівний. І полюбились так дуже наші серця, а що вони кохають, на це вже ради нема. Було б не тужити, було б не кохати, було б не казати навіки на все. Тепер вже запізно від чарів тікати, бо серце моє вже спокою не знайде. Хоч ти хотіла забути ті хвилі чарівні, та це я не дозволю, з'явлюсь тобі сині. І пригадаєш той чудний вечір, весна, до мене ти прилинеш і будеш знову моя. Було б не тужити, було б не кохати, було б не казати навіки на все. Тепер вже запізно від чарів тікати, бо серце твоє вже спокою не знайде. Було б не тужити, було б не кохати, було б не казати навіки на все. Тепер вже запізно від чарів тікати, бо серце моє вже спокою не знайде. Навіки на все. Тепер вже запізно від чарів тікати, бо серце твоє вже спокою не знайде. Бо серце моє вже спокою не знайде.
Шановні друзі, ми на американській хвилі Етно FM Радіо у програмі «Час української пісні». Гостем нашого прямого ефіру з Києва сьогодні є народний артист України Анатолій Гнатюк. Ми слухаємо його чарівні пісні, і кожне відео – це як маленьке кіно, відчувається почерк. І оця харизма акторська, ваш талант проявляється, він у кожній картинці, яку ми сьогодні бачимо тут на екрані. Пане Анатолію, ми знаємо, що ваша пісня перша – то «Ой, чий то кінь стоїть». А якою була ваша перша театральна робота в театрі Франка, де ви вже сьогодні кращий із кращих акторів? Пам'ятаєте перший вихід на сцену і першу свою роль в театрі? Дуже добре. Дуже добре пам'ятаю цей момент. Я закінчив Київський театральний інститут у 1985 році і мав велике щастя бути запрошеним у трупу легендарного національно-академічного одного з найкращих театрів світу, театр імені Івана Франка. І дякую Сергію Олеговичу Данченку і Володимиру Гнатенко. Володимир Гнатенко був директором тоді театру, а Сергій Володимирович Данченко був художнім керівником. Вони були на виставі, на студентській моїй роботі. В інституті побачили мене на сцені і запросили в театр. І ще до того, як мене призвали до лав радянської армії, а це було восени, я встиг вийти на сцену. Це «Квітки Основ'яненка», твір «Конотопська відьма», я зіграв там кума. Теж допоміг випадок і мій хороший друг Богдан Бенюк. Тому що Богдан Бенюк грав цю роль, але йому терміново треба було їхати на зйомки. І Ігор Афанасьєв, режисер цієї вистави, звернувся до мене, запросив, щоб я зіграв. Часу було мало, буквально сьогодні мені сказали, на другий день я вже грав. І дуже переживав, хвилювався, ще й хвилювався із-за того, що це музична була вистава. Під супровід живого оркестру в оркестровій ямі. І диригент Володимир Гданський, дай йому Бог здоров'я, заспокоїв мене. Каже: «Толю, ти не переживай. Ось. Головне, вступи вчасно». Я, каже, але я тобі махну рукою, окремо тобі і ти свою партію, своє соло заспіваєш. Ось так воно і відбулося. І зіграв, і заспівав, і дуже любив цю роль. А далі, слава Богу, я не жаліюся на Мельпомену. Вона до мене добре відносилась і відноситься, і дай Боже, добре буде відноситись. Я зіграв у мріяній ролі, я зіграв Санчо Панса в «Дон Кіхоті» в театрі Івана Франка. Я зіграв Галахвастова за «Двома зайцями» і грав цю роль 10 років. Я зіграв Шельменко Денщика і граю цю роль 21 рік. Я довго мріяв про роль Остапа Бендера, я зіграв Остапа Бендера, граю цю роль вже 6 років. І ще багато ролей. Дякую, пане Анатолію. Я відчуваю, що ви дійсно посланець Бога. Вам дав Всевишній таку долю, аби ви дарували людям щастя і радість. Бо ваша пісня, ваше слово, ваша театральна гра, вона насправді найвищого гатунку. Ви великий професіонал, і ми переконуємося в цьому, дивлячись наступний відеоролик пісні «Соняшникове насіння», яку ви виконуєте разом з народною артисткою України Оксаною Пекун, музика Остапа Гавриша, слова Степана Галябарди. Насолоджуйтесь грою та співом Анатолія Гнатюка. Ти сьогодні, як і вчора, ідеш зі мною мовчки поруч, тільки лузаєш насіння, випробовуєш терпіння. Твоє? Моє.
і я тобі сказати мушу, ти мені виймаєш душу. Це насіння кинь, благаю, я ж тебе кохаю. Мене? Тебе. Соняшникове насіння, соняшнику знову доспіє, виберу його зернятка, одне в одне. Соняшникове насіння, я тебе не розумію, що ти більше, мила, любиш його чи мене. Соняшникове насіння, я тебе не розумію, що ж ти більше, милий, любиш його чи мене. Його чи мене. Йдуть літа, а все знайоме. Сидимо в своєму домі, та із ангельським терпінням мовчки лузаєм насіння. Насіння. Соняшникове насіння, соняшнику знову доспіє, виберу його зернятка, одне в одне. Соняшникове насіння, я тебе не розумію. I don't know, що ти більше, мила, любиш, ха, його чи мене. Соняшникове насіння, я тебе не розумію, що ж ти більше, милий, любиш його чи мене. Ха-ха, його чи мене. Народний артист України Анатолій Гнатюк продовжує піднімати нам настрій сьогоднішньою зустрічю, створює чудову атмосферу спілкування на хвилі радості і свята. Дякуємо вам щиро за це, пане Анатолію. Дякую, Наталечко. Хочу вас запитати питання про вашого сина. Як відомо, що всі діти талановитих артистів, театральних, кіноартистів, співаків, як правило, часто ростуть за лаштунками, за кулісами. Ваша дружина – театральний критик, пані Олена, вона теж театрал. Ви – народний артист України, актор. Я думаю, що ваш син Богдан теж ріс там, за кулісами, адже він так проявився сьогодні в всіх своїх талантах. Він письменник, режисер.
Сьогодні хто у вашій родині режисер? Хто на перших ролях? Син, ви чи дружина? Розкажіть про сина, як він там рухається. На перших ролях мій син. Ваш син. І по-справжньому талановитий. Так. Так, це наш син Богдан. Так. Йому Бог дав, Богом даний, йому Бог дав все. Він освічена, розумна, молода людина з тонкою душею, яка відчуває дуже тонко цей світ. І, напевне, це дає йому змогу так проникливо, так писати про свої твори, і особливо про, про сьогодення. Ви знаєте, він маленьким хлопчиком грав в театрі Івана Франка. Та ви що? Цікаво. Так, чудо. Не пам'ятаю, чи в п'ятому класі він тоді був. Історія така. В театрі Івана Франка йшла вистава «Сміх і сльози Дон Кіхота», де я грав роль Санчо Панса. І був у виставі такий епізод, коли маленького хлопчика, свинопаса, там господар побив, і Дон Кіхот вступився за цього маленького хлопчика. І цього маленького хлопчика грав внук Богдана Сільвестровича Ступки, Дмитро Ступка. Грав дуже гарно, цікаво, але втрутився такий випадок, що їхній клас змушений був поїхати, повинен був поїхати, а Дмитро теж змушений був швидко поїхати, на якусь екскурсію вони поїхали і не повернулися вчасно. І треба було рятувати ситуацію. І я підготував свого сина Богдана, щоб він зіграв цю невеличку роль цього хлопчика, цього маленького свинопаса. І як зараз пам'ятаю, вже костюмери одягнули мого сина Богдана, він стоїть за кулісами, я хвилююсь. І кажу, він мені каже, тато, не хвилюйся. Він мене тато, не хвилюйся. Я все зіграю, я все знаю. І він був тоді такий впевнений. Ну таке враження, що це була сота його вже вистава, а не перша. І справді справився з цією виставою. Потім ще декілька разів її зіграв в цій виставі і цю роль. І коли він закінчував школу, я просив його, кажу, Богданчику, ну поступай в театральний університет. Я ж бачу, що в тебе є задатки акторські. І я бачу, що ти театральна людина, акторська дитина. Він, ні, я бачу, що це складна професія. Я бачу, як ти інколи ночами не спиш, ти переживаєш. Це треба бути таким відкритим до світла. Ось, каже, я такий, ну, закритий, сором'язливий. І поступив він в університет імені Тараса Григоровича Шевченка на соціологію. Але йшли, і закінчив цей університет, але йшли часи. І, знаєте, всі дороги ведуть, як там кажуть, в Рим. Ось. Хоча всі дороги, ми знаємо, вони ведуть в храм, вони ведуть до церкви. Так. От. А от в даній ситуації, якщо можна так перефразувати, то в нашій ситуації всі дороги ведуть до театру. І дорога мого сина таке привела його до театру, тому що він на другому курсі університету почав писати оповідання, повісті. І так з часом почав писати драматургічні твори. І в Київському театрі «Сузір'я», яким керує народний артист України Олексій Павлович Кужельний, звичайно, талановитий режисер, прекрасна, мудра людина. І коли Богдан приніс йому свою п'єсу і розказав йому, що він хоче як режисер це поставити, то вислухавши його, Олексій Павлович Кужельний повірив в нього і дав йому таку можливість. І вже третій рік дві його п'єси. Він і режисер цих вистав, мій син Богдан. Це «Кафе Республіка» і друга вистава «Украдена краса». Я, звичайно, граю цих
виставах, і ми були і на фестивалях. Крім того, що ми граємо як репертуарні вистави, ми об'їздили дуже багато міст України, на фестивалях були з цими виставами, і отримуємо від цього колосальне задоволення. І дружина мого сина Ірина, вони познайомились саме в театрі, і також класика жанру. Він навіть під ню пише ролі, теж грає його вистава. Чудово, щаслива родина, тата, голови сім'ї, хоч головний сьогодні там Богдан, але все-таки Анатолій Гнатюк – це голова всього великого творчого роду Гнатюків. Отже, сьогодні ми пропонуємо вам послухати пісню «Як тато співає з сином», має вона назву «Трави», і написав цю пісню брат Анатолія, Микола Гнатюк, а виконають Богдан Гнатюк та Анатолій Гнатюк. Поїхали до рідного села у трави. Трави, зацвіли знов трави, а на дворі трави. Тут моя земля, ніжність, в посмішку і ніжність. Прошу не забути, тут любов моя, чи я прийду до тебе знов, чи я знайду тебе, моя любов, чи я прийду до тебе знов, чи я знайду тебе, моя любов. Сонце, тепло гріє сонце, спогад у віконце, мого серця дзвін. Доле, я благаю, доле, щастя всім у домі і добріших змін. Чи я прийду до тебе знов, чи я знайду тебе, моя любов, чи я прийду до тебе знов, чи я знайду тебе, моя любов. Чи я прийду до тебе знов, чи я знайду тебе, моя любов, чи я прийду до тебе знов, чи я знайду тебе, моя любов. Чи я прийду знов, чи я знайду тебе, моя любов? Шановні друзі, ми на американських хвилях на FM радіо у програмі «Час української пісні». Спілкуємося з актором, театральним актором, кіноактором, співаком, народним артистом України Анатолієм Гнатюком. Ведемо розмову онлайн. Він в Києві, я в Каліфорнії. І ніби на одній хвилі ось поруч тут. І зараз він знову з'явиться. Я не бачу вас на екрані. Я не бачу на екрані, зараз з'явиться. Ми в прямому ефірі. Все можливо. О, тепер я бачу. Тепер мені добре. Я вас бачу. Я вас чую. Враження, що ми в одній кімнаті з вами сидимо. Так. Пане Анатолію, ваше театральне життя, воно на вершині вашої творчої долі. А як ваше пісенне життя? Коли ви вперше вийшли на сцену в якості професійного співака, на професійну сцену? Той час, той мить, та пісня. І як сьогодні ви рухаєтеся в цьому напрямку? Я знаю, що у вас вже був навіть творчий вечір, ваш пісенний. Де співаєте, для кого співаєте? Розкажіть нам про вашу пісенну дорогу. І
я точно зараз не пам'ятаю, коли я вийшов як співак на естрадну сцену саме перший раз, тому що цих разів було дуже багато, можливо, не були такі для мене знакові і яскраві. Але я добре пам'ятаю ось який момент. В 96-му році... Що случилось? Так, ви мене бачите? Ми вас не бачимо. А, будь ласка, вімкніться. Алло, ми вас тільки чуємо, не бачимо. Вмикайтеся. Так. Ми чекаємо зараз, будь ласка, ми можемо перенабрати? Так, поганий зв'язок інтернет, але ми зараз... О, все добре. Бачимо знову, так. Так, мене чути? Чути і видно вже все, ми бачимо. Знову не видно. Так. Господи, поможи нам провести цей ефір. Чути? Чути, так, дякую. Будь ласка. Пані Наталя. Вас чути. Чути. Щось зі зв'язком, так? Так, чути і видно. Я вас бачу і чую. О, прекрасно. Але я добре пам'ятаю ось який момент. В 96-му році мій брат Микола Гнатюк запропонував мені разом заспівати в дуеті. Сказав, що ми ж, каже, рідні брати, і у нас... Дуже гарно мають зливатися голоси, особливо в терцію, коли будемо співати, буде супер. І каже, є якраз для цього дуже хороша пісня. «Ой, смереко» називається. Так. Так, і восени 1996 року один із найвідповідальніших і найкращих майданчиків України – це Палац «Україна». Був великий концерт, і в цьому концерті, коли і телебачення, і переповнений зал, там 3 тисячі глядачів. І я вийшов, і це було вперше, що саме на такій великій сцені, як співак. Цю сцену я знав, я там виступав в якості актора в різних театральних масових таких дійствах. Але от як співак з хорошою піснею, з потрясаючим партнером в дуеті, з Миколою. Так. І це був такий солідний, якщо можна так сказати, професійний крок. От. З того часу я не покидаю цю стежину естрадного співака, і маю велику радість, велике щастя, коли тобі дають 3,5 хвилини, плюс-мінус так звучить пісня, і за ці хвилини ти маєш розказати глядачу якусь дуже цікаву історію. І ось, знову ж таки, я повторюсь, можливо, але це для мене дуже важливо. Мені дуже важливо, з яким настроєм глядач буде слухати мене, що у нього там в серці, в душі залишиться, чи зможу я достукатись до нього і подарувати якісь такі хвилини радості, хвилини, приємні хвилини. Адже наша професія і для цього існує. Ми служимо для людей. І маємо велику відповідальність, тому що люди приходять, ти стоїш один на сцені, от маса людей, і ти їм щось розповідаєш, якусь історію розповідаєш, прибігаючи до віршів і до музики. І це велика відповідальність художника, що в результаті люди отримують від тебе. І чи це буде з великим позитивом, чи, не дай Боже, буде нуль або мінус. Я з руками це відчуваю все гостріше і гостріше. Мою велику відповідальність
перед небесами, тому що Бог дав мені таку можливість говорити з людьми, і вони співати для людей, і вони мене слухають. Щиро дякую, пане Анатолію. Ми слухаємо вас в Америці. Ми любимо ваші пісні. І чесно кажу вам, що ваша відповідальність є від Бога. Тому що все, що ви робите, все прекрасно, все просто, все безмежно, талановито. Наступна пісня має назву «Якби що». І вірші до цієї пісні написала дружина Анатолія, пані Олена. Музика Олега Шака. Насолоджуйтесь. «Якби що». Якби ж то знову відчути, якби ж то знову побігти, і мчати, летіти у небо з тобою. Якби ж то без тебе я міг на крилах літати твоїх, губами вишневими дихать твоїми. Якби ж то із далеких літ стільки нагадав, цей вишневий цвіт рук твоїх політ, марево ночей, мить блаженних снів і росу очей, що лишили зі мною із далеких літ стільки нагадав, цей вишневий цвіт рук твоїх політ, марево ночей, блаженних снів і росу очей. Я знаю, чому я такий, я знаю, чому я люблю, бо руки – це крила мої в любові. Якби ж то без тебе я міг летіти у небо один, губами триматись весни твоїми. Якби ж то із далеких літ стільки нагадав, цей вишневий цвіт рук твоїх політ, марево ночей, мить блаженних снів і росу очей, що лишили зі мною із далеких літ стільки нагадав, цей вишневий цвіт рук твоїх політ, марево ночей, мить блаженних снів. Таких літ стільки нагадав, цей вишневий цвіт рук твоїх політ, марево ночей, мить блаженних снів і росу очей, що лишились зі мною із далеких літ стільки нагадав, цей вишневий цвіт рук твоїх політ, марево ночей, мить блаженних снів і росу очей. Ми сьогодні насолоджуємося піснями і зустрічю з народним артистом України з Києва, з Анатолієм Гнатюком. Ведемо дуже приємну розмову, вже годину, і зараз добігає час наш ефірний, але є ще декілька хвилин, щоб почути від вас декілька ще слів. І я запитаю вас таке. Ви бували на гастролях в Америці в якості театрального актора, ви спілкувалися з нашою діаспорою, які враження від зустрічі залишилися
робиться в вашому серці? Чи є в планах у вас поїздка з концертним туром до Америки після цього коронавірусного віку, який закінчиться, думаю, скоро? Але я вважаю, що сьогодні коронавірус для нас не є помігою. Ми ведемо в справжню цю хвилину ваш онлайн-гастрольний тур по Америці. Отже, які плани на майбутнє? Так. Пані Наталко, ну дякуючи вам, я вже на гастролях так. В Америці, ви правильно сказали, прямо зараз. Тур, гастрольний тур проходить прекрасно. Я навіть чув оплески з Америки. Ви знаєте, ви як воду дивитесь, є, були і є у мене плани, дай Боже, що десь здійснилися, зі своїм концертом приїхати до Америки. І нехай цей коронавірус швидше вже кудись полетить в космос, і ми заживемо, і будемо і далі працювати у нормальному, звичному режимі. А про діаспору я хочу сказати особливі теплі слова. Мені пощастило виступати перед діаспорою в Німеччині, в Баварії, в Мюнхені. Мені пощастило виступати у Франції перед діаспорою. Земля Британь називається, це вже біля Атлантичного океану, біля містечка Брест. Там не так далеко був мій концерт. Пощастило мені в Америці перед діаспорою виступати. І це дуже щирі, добрі українці, які тримають в серці, в душі пам'ять про Україну. І не просто говорять слова, а люблять Україну і допомагають Україні. І коли в нас почалася війна, після того концерту у Франції, скільки мені ще там автобусами, через Луцьк, маршрутними автобусами передавали гуманітарку, яку я потім переправляв, передавав туди через волонтерів, сам возив нашим солдатам АТО. Тому низький уклін, дорогі мої українці, я знаю, що ви любите Україну, ви слідкуєте за Україною, ви слідкуєте за тим, що тут відбувається. І повірте мені, ми одна велика родина. І як би нас не розкидали по всій планеті, ми все одно один великий народ. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Бо я є народ, якого правди сила, ніким звойованим ще не була. Яка біда, яка мене чума косила, а сила знову розцвіла. Слава Україні! Слава героям! Браво, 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 пане Анатолію! Дякую вам за сьогоднішній чудовий ефір. Я не прощаюся з вами, адже наступний ефір уже буде святковий гала-ефір за участі всіх артистів з України, народних заслужених, які будуть співати для нас цілий місяць лютий. Так. Ви також. Вітаю з прийдешнім ювілеєм. 11-го будемо разом святкувати другу річницю вашої прекраси, такої потрібної. Потрібної програми, адже кажуть, пісня – це душа народу, і поки звучить ця пісня, до тих пір живе народ, і поки буде звучати наша українська пісня, а вона буде звучати вічно, на це Бога воля, вічно буде жити великий український, вільний, незалежний народ. Дякую, дякую, дякую вам і всім слухачам, хто сьогодні був з нами. І на прощання пісні від Анатолія Матвійчука, чарівна скрипка, музика Юрія Васильківського, слова Володимира Буги. До зустрічі за тиждень. Люблю, шаную вас. Повагою, Наталія Бахмут. Бай-бай. Відшуміло літо теплими дощами. Вже приносить вітер осінь в наші сни. Я ж приніс вам квітку, як і я самотню. Тож ідемте разом до весни. Хоч солодко було мені, хоч гірко, та ніколи вас не забував. Ви моя чарівна ніжна квітка, все життя одну лиш вас кохав. Відспівало літо щедро солов'ями,
а троянди квітнуть тихо при вікні. Я приніс вам квітку, бо любов не в'яне, тож ідемте разом до весни. Хоч солодко було мені, хоч гірко, та ніколи вас не забував. Ви моя чарівна ніжна квітка, все життя одну лиш вас кохав. Солодко було мені, хоч гірко, та ніколи вас не забував. Ви моя чарівна ніжна квітка, все життя одну лиш вас кохав. Хоч солодко було мені, хоч гірко, та ніколи вас не забував. Чарівна ніжна квітка, все життя одну лиш вас кохав. Это радио. Этно радио. 87,7 FM. Highland Community Charter School. Школа, в которой вам помогут поверить в себя.